Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. На Дніпропетровщині планують висадити майже 1,5 мільйонів дерев. Як долучитися до екологічної акції, сьогодні нам буде розповідати наш гість. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» перший заступник начальника Дніпропетровського управління лісничого та мисливського господарства Валерій Величко. Пане Валерію, я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, більш детально про акцію, яка її мета, яким чином вона буде реалізовуватися і коли? В цьому році у нас заплановано проведення двох акцій. В першу чергу це одноденна акція «Озеленим планету». Ми участвуємо в проведенні цієї акції. Ця акція проводиться буде по всій Україні 10 квітня. Ці акції планують прийняти участь всі наші лісогосподарські підприємства області. Протягом цього дня планується створити 20 гектарів лісових насаджень і висадити більше 100 тисяч, 110-115 тисяч дерев та кущів. Що треба робити тому, хто бажає залучитись до проведення цієї акції. На сайті обласного управління будуть сьогодні-завтра опубліковані контактні телефони по всім лісогосподарським підприємствам області. Бажаючі можуть визначитись, який лісогос їх більше нравиться, і созвонитися з відповідальним по кожному лісгоспу та прийняти участь в проведенні цієї акції. Крім того, лісогосподарські підприємства області вже почали проводити це щорічна акція, наше Державне агентство лісових ресурсів, це «Створюємо ліси разом». Вона починається з 21 березня, це Міжнародний день лісів, який відсвятковується по всьому на всій планеті, і закінчиться 17 квітня. Також, якщо є бажаючі, це не значить, що тільки 10 або якийсь день, це протягом цього періоду будуть проводитися різні мероприємства. Також, якщо хто є, у кого є бажання прийняти участь в цій акції, будь ласка, можете прийняти також зазвонитися з відповідальними по кожному лісгоспу і прийняти участь в цій акції. Всього планується створити, ну, крім цих акцій, це і наше завдання лісівників області, створити 350 гектарів нових лісів. І це відтворення тих, що загинули внаслідок лісових пожеж, це 91 гектар, і 223 гектара – це створення нових лісів. Заплановано висадити близько не 1,5 мільйона, я уточнюю цю цифру, близько 2 мільйонів штук дерев і кущів. Чому? Тому що згідно нормативів на 1 гектар ми висаджуємо 5-5,5 тисяч штук сінців-саджанців. Стосовно того, хто бажає придбати декоративний садивний матеріал. Також інформація буде розміщена на нашому сайті. Це в першу чергу у нас є такий базовий питомник на Московському лісгоспі. Там дуже такий значний асортимент в Дніпровському лісгоспі та Марганецькому лісгоспі. Там, якщо є бажання, можуть звернутися зацікавлені особи та поспілкуватися з метою придбання такого декоративного садивного матеріалу. Якщо є бажання, я розумію, що може хтось нас біля будинку бажає посадити дерево або кущі, або ще щось таке, озеленити свою присадибну територію або ще щось. Так що, будь ласка, звертайтесь, і ми вам окажемо будь-яку допомогу, якщо це буде в наших силах. Скажіть, якщо людина хоче взяти участь у цій екологічній акції, вона має висаджувати, ви просто зазначили, що там біля будинку висадити дерево, тобто це може бути якась необмежена територія, або є все ж таки конкретні локації, де будуть висаджуватися ці дерева? Дивіться, наші лісогосподарські підприємства вже
виділили ділянки, на яких буде проводитись ця акція 10 квітня. Там буде забезпечено посадковим матеріалом, знаряддям. Там це буде не механізована посадка, це буде ручне створення лісових насаджень. Але якщо є бажання, це, я ще раз підкреслюю, що можуть звертатись мешканці нашої області до цих лісгоспів щодо придбання, я підкреслюю, придбання, якщо на цих проведення акцій на запланованих ділянках там безкоштовно цей посадковий матеріал, забезпечаться всі учасники акції, ну якщо на власному, біля власного будинку, біля якось там, хтось хоче десь створити там якусь алейку або ще щось, то там це треба буде придбати, декоративний садивний матеріал. Асортимент такий достатньо великий. Є і хвойні дерева, і кустарники, і кущі, є і листяні, тобто асортимент достатньо такий. Тобто, якщо говорити про локації, вони вже будуть відомі на сайті управління або зараз відомо, де саме, на яких територіях буде висаджувати? Вже відомо, відповідальні. Я ще раз підкреслюю, що опубліковано сьогодні, завтра, мабуть сьогодні, на сайті обласного управління. Забивайте на ДНОУЛК і Дніпетровська, чи просто Дніпетровська ОМГ чи ДНОУЛК, і висвітиться сайт, ви заходите на сайт, там будуть всі телефони всіх контактних осіб, які нададуть інформацію, де, наскільки і як туди приїхати, де ця акція буде проходити. Скажіть, будь ласка, якщо повертаючись до нашого першого запитання стосовно мети цієї акції, яка вона, що прислідують її організатори, як, можливо, така от висадження дерев може посприяти вирішенню проблем екології, проблем зміни клімату, які зараз є дуже актуальними? Ну, в першу чергу, це так, це в першу чергу пов'язано зі змінами клімату. Не секрет, що поступово навіть наша область переходить зі степової зони, може там клімат не покращується, всі кліматичні умови погіршуються. В першу чергу це так, щоб чим більше дерев, чим більше кущів, тим більше кисню, тим більше буде наша екологічна безпека, буде краще, екологічна умови будуть, особливо в нашій області, яка відноситься до особливого регіону, де така нагрузка промислова дуже велика, і дуже велика роль у цих рекреаційних мероприємств, в першу чергу, це створення нових насаджень, висадження дерев, кущів. Я ж кажу, що це не обов'язково ліси, це просто можна вийти в двір, хоч багатоповерховки, хоч на приватний сектор, і посадити 2-3, хто скільки бажає дерев. Скажіть, будь ласка, як я розумію, ця акція, вона з висадки дерев, вона є продовженням взагалі проєкту озеленення України, в рамках якого було навіть встановлено восени 2020 року рекорд, висаджено 2 мільйони дерев за одну добу. Чи долучалася Дніпропетровська область до попереднього проєкту? Обов'язково залучається, приєднувалася, і ми приймали участь. Також було висаджено близько 100 тисяч штук дерев. Кущів. Якщо ця акція, я ще раз підкреслюю, буде цей день, 10 квітня, буде проходити по всій території України, не тільки в нашій області, не тільки в якомусь там населеному пункті, там буде по всій Україні проводитися. Може і по Європі, а може по всьому земному, я не знаю. Конкретно я знаю, що однозначно 10 квітня вся Україна виходить створювати, висаджувати дерева. Скажіть, а от з огляду на попередню акцію, наскільки активно дніпряни залучаються до таких от проєктів з озеленення України? Ну, я можу сказати, що було, це перше, проводилась така масова
Ну, було трохи так з оглядкою приймали участь люди. А зараз у нас набагато більше вже заявок, набагато більше бажаючих прийняти участь. Ми вважаємо, що оцю осінню акцію ми, ну, порівняні з осінньою акцією, весняною акцією, набагато краще і набагато більше приймати участь наших громадян буде іменно в цій акції 10 квітня. Що ж, будемо сподіватися, що це дійсно так. А чи можете ви поділитися, як висаджувати дерева правильно, щоб вони росли, щоб вони розвивалися? Можливо, декілька секретів для тих, хто буде долучатися до акції? Ну, в першу чергу, бажано, якщо земля якась така смита або неродючий ґрунт, обов'язково викопати ямку таку, щоб корні та деревини або кущика якийсь ви будете висаджувати, було їм комфортно. Родючим ґрунтом треба засипати, уплотнити цю почву і обов'язковий полив. Не менше відра або двох відер води. Тоді і в першу чергу ніколи не дивитися треба, щоб не пересихали корні, коріння. Зараз сонечко вийшло, годину-дві корні на сонечки достатньо цього часу, година або дві, і все вже набагато хуже буде приживлюванням цього дерева. Після вже висаджування, як і хто буде слідкувати за тим, щоб все росло, все було під контролем? Ну, в лісовому фонді це наше завдання лісівників. Ми ж не тільки створюємо лісові культури, ми проводимо догляд до того періоду, коли вони вже змикаються. Це у нас називається змикання крон, і переводимо їх тоді, зараз вони будуть називатися лісові культури, а потім будуть називатися лісові насадження. Це протягом від 5 до 10 років. Це буде проводитись догляд, якщо треба, то обробка від шкідників, хвороб лісу і охорона, звичайна охорона від браконьєрів і від лісових пожеж. На жаль, оці лісові пожежі, це в першу чергу це така біда для не тільки для нашої області, тому що вогонь він не розбирає, чи культури, чи щось, він розповсюджується дуже швидко. А які найчастіші причини лісових пожеж, можливо, ви можете? В першу чергу, це лише людський фактор. Це в першу чергу так звані сільгоспали, коли підпалюють. Зараз, останні роки, по нашим таким висновкам лісівників, набагато краще стала культура наших мешканців, не тільки Дніпра, і всієї області. Стали прислухатися, стали краще себе вести. Якщо пожежонебезпечний період, багатяні розпалюють в лісових масивах, біля річок, там, якщо десь відпочивати хтось вийшов, там, соблюдають наші жителі правила пожежної безпеки. На жаль, стосовно так званих сільгоспалів, коли випалюють піромани і балки, і ну, все, що завгодно, і обочини доріг, або ще щось, на жаль, цього ще не важко зупинити. Я не знаю, чим керуються ці люди, які запалюють, підпалюють, це незрозуміло. Дякую за відповідь. А скажіть, можливо, можна от назвати взагалі проблеми екологічні, проблеми лісів, з якими стикаються саме ліси Дніпропетровщини, скажімо так? Ну, в першу чергу, це, я ще раз підкреслюю, це лісові пожежі. У нас ще й в області всього насаджень, є лісових насаджень і лісів
тому числі полезахисні лісові смуги, близько 200 тисяч гектарів, з яких 25% – це хвойні насадження, це соснові насадження, які дуже небезпечні, пожежнебезпечні, з питань пожежної небезпеки. Якщо листя не відходять під пожежі, то хвойні насадження, соснові насадження, як правило, якщо пройдені, пройшлися підстілка, навіть не верхова пожежа, а низова, все рівно через рік, через два, через три вони, на жаль, починають випадати. Тобто усихати, приходиться прибирати ці, проводити санітарні рубки, приходиться видаляти ці сухостойні дерева. І в кінці кінців ми вимушені потім створювати нові лісові культури. Новий ліс на місці цього загиблого лісу. Що ж, я вам пропоную підсумувати нашу прес-конференцію, ще раз розказати коротко про акцію, яка запланована у Дніпрі, як до неї долучитися небайдужим дніпрянам. І, до речі, мене я не запитала, які саме ж дерева будуть висаджені. Ну, в першу чергу будуть висаджуватися дерева, ми розділяємо, якщо є бажання там у людей, чи приватному секторі, або біля багатоповерхівок, або ще якось там щось таке, сквер зробити, або ще щось, будь ласка, звертайтесь в наші лісові питомники, там достатньо такий асортимент декоративних дерев та кущів є. А що стосується цих мероприємств, які будуть проводити лісгоспи, це 10 квітня, по всій території області, не тільки області, але й по всій країні. Це будуть телефони відповідальних на сайті обласного управління виставлені. Будь ласка, звертайтесь, вам відповідальні розкажуть, коли, де і скільки буде це мероприємство по кожному підприємству. Що стосовно порід, з яких будуть створюватися лісові культури? Це в першу чергу ті породи, які у нас лісоутворюючі. Для нашої області це на пісках, це сосна, на смитих таких бідних почвах це акація біла, на багатих, яких у нас не дуже багато, таких, де достатньо почви, це буде створюватися дубові насадження. Я ще раз підкреслюю, на жаль, не всі породи дерев і кущів в нашій області таке відповідають кліматичним умовам. На жаль, у нас нема таких насаджень або лісів з ялинки або ще з якихось пород, парід, там граб, ще ті, які потребують дуже багато береза, багато влаги, щоб була і дуже особливі у нас кліматичні умови, посусливий у нас клімат. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про екологічну акцію, яка відбудеться на території Дніпропетровщини та всієї України 10 квітня. До неї можуть долучитися всі небайдужі дніпряни, мешканці області та українці. Акція з висадки майже 1,5 мільйона дерев. Як долучитися до екологічної акції, у чому її мета та важливість, розповів наш сьогоднішній гість, перший заступник начальника Дніпропетровського управління лісничого та мисливського господарства Валерій Величко. Ще раз вдячний вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемагайте!